Мешканці села Чаплі вийшли на черговий мітинг під будівлею облдержадміністрації. Нагадаємо, вже кілька років люди виборюють свою вулицю. Через неї цілодобово кожні 5 хвилин ходять вантажівки, доставляють у різні напрямки щебень, добути у місцевому кар'єрі. Через постійну вібрацію домівки людей пішли тріщинами, а пилюкою, що здіймають фури, вкриті городи і колодязі. Вранці 25 липня чаплівці перекрили рух вантажівок у власному селі. Оборону тримали до вечора. Тепер зібралися під будівлями Дніпропетровської облдержадміністрації та облради. Кажуть, в обидві інстанції писали неодноразово. Відповіді не було, тож тепер мітингуватимуть. Люди вимагають побудувати об'їзну дорогу для фур, яка оминатиме населений пункт. Та ви що, я тут жити буду тепер? Палатку поставимо, будемо тут жити. Нам тут добре. Зелені дерев'я, тут благожелательні люди. Вот. Здесь пыли нету. Я сплю в комнате, которая вторая от дороги. И у меня на подушке подпрыгивает голова. Я не гонюсь за роскошью. У меня все просто. Но я хочу, чтобы у нас на улице все цвело и пахло. И чтобы ко мне люди приходили и говорили, ой, у вас прямо как на курорте. А у нас было как на курорте. У нас соловьи весной пели, а сейчас я не знаю, куда они делись. Это идут караваны, это пыль столбом, это постоянная вибрация, грохот. Из-за того, что машины очень тяжеловесные, у нас постоянно случаются порывы водоснабжения, потому что давление не выдерживает. Мы сегодня стоим с нашим основным требованием. Это принудить Любимовский карьер какими-то любыми способами о том, чтобы оно заменило свое оборудование и не грохотало это все, и не гуркотало. И второй момент – это объездная дорога.